Кремль планував створити народні республіки у західних областях України. Цьому завадила СБУ, повідомляють на сторінці Управління Служби безпеки України Закарпатської області. Один з учасників угрупування розповідає, що група почала свою роботу з повалення конституційного ладу ще влітку 2021 року. Для захоплення влади угрупування мало завербувати 500 бойовиків. Завданням було не лише знайти 500 добровольців, а й забезпечити їх зброєю. Втілення плану мало збігатися в часі з російським повномасштабним вторгненням в Україну. Але завдяки роботі СБУ мережу було викрито, а її учасників затримано на початку березня. Наразі спецслужба затримала організатора та ключових осіб в Івано-Франківській і Хмельницькій областях. Один зі спільників співпрацює зі слідством. Він визнав свою вину та дав покази проти організатора. Після завершення досудового розслідування в суд буде передано матеріали на організатора та інших співучасників.